Дмитро Ковалів із Золочева готується до забігу. Каже, вже 2 роки займається бігом. Колись я ходив на футбол, на бокс ходив. Мій тато почав бігати, мені сподобалося бігати, я вирішив бігати. Миколі Кузьменко 74 роки. Він розповідає, щодня бігає по 12 кілометрів. Пропагую своїм прикладом здоровий спосіб життя, щоб не хворіли, щоб був імунітет гарний, а то після ковіду. І чому ковідом хворію? Тому що слабкий імунітет. Мрію пробігти айромен. 4 кілометри плавання, 180 кілометрів велосипед і повний марафон. Тернополянка Ніна Максименко протягом 15 років захоплюється бігом. Закохана в біг, тому що це медитація, це сила, це здоров'я, це щастя якогось в якійсь мірі. 3, 2, 1, рош! Все, побігли закохані у біг. Давайте підтримаємо їх! А коли часу вибуляв, то одразу біг. Першим пробіг дистанцію тернополянин Андрій Ворог. Насамперед потрібно отримати задоволення від самого процесу бігу. І тоді, коли будеш отримати задоволення, тоді будуть покращуватися результати. Другим фінішував Олег Будковський. Цілком задоволений. Я завжди беру участь в даному забігу, вже 3 роки. Перший раз пам'ятаю, виграв, потім в третій, тепер друге місце. До забігу приєдналися 24 учасники. Вони бігли 4 кілометри, розповіла організаторка Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Вони біжать від острівка Закоханих до фонтана, потім навколо Чайки і до Ріверсайду, і відповідно по набережній фінішують на початковій точці. За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, забіг «Закохані у біг» благодійний. Кожен учасник вніс по 150 гривень. Організували забіг до Дня Закоханих. Ми так хочемо по-спортивному відмітити День закоханих, але паралельно з тим поділитися своїм теплом і любов'ю з нашими котиками ЗСУ. Ми їм хочемо зігріти і зібрати кошти на закупівлю і виготовлення окопних свічок. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.